За ніч пройшов невеликий дощ, доцвітається яблуня. І 20 числа травня це у нас завжди був період такого безвзяткового стану, поки не розпуститься акація, чорноклен. 9 годин ранку, і бджоли видно, що беруть якусь обножку. І дуже гарний льот. Невже розквітнув чорноклен. Сьогодні підемо дивитися на медоноси. Слава Богу, у нас їх тут достатньо природних. Подивіться, який льот. Льот просто чудовий. І ми бачимо багато обножки у бджоли. Значить, зараз може квітнути чорноклен, чистотіл. Яснотка цвіте в лісі. Там, де ліс проріджено, там яснотки цей просто купа, цілі поляни. От що значить невеликий дощик і висока вологість повітря. Зараз ще квітує жовта акація, але ми всі знаємо, що жовта акація дає дуже мало взятку. На відміну від рожевої та білої. Поїлка вовсю працює, але на поїлці бджіл мало, що свідчить про те, що в них з'явилася якась важливіша робота, чим просто масово вилітати за водою та годувати розплід. Навіть на оцій цибулі бджіл в рази менше, ніж було вчора-позавчора. Так, а ну, дівки, зізнавайтеся, з чого ви скільки пилку несете? Причому різного. Жовто-гарячого, жовтого, грязно-жовтого, білого. Залежить від вулика. Тут ось жовто-гарячий такий, білий ось ми бачимо. Так, ось як я і казав, квітує жовта акація. Тут багато кущів. Це така захисна смуга біля обриву. Ось вони. Все це насаджував колгосп дуже давно. Так, бджола тут є. Можливо, жовта яскрава обножка якраз з цієї рослини. Опа. Щось таке дивне. Квітує. Осмій. Але це ще не чорноклен. Чорноклен ось поруч. Листя інше. Мед з чорноклену називається аристократичним за його терпкий, ненав'язливий вкус та дуже сильний аромат. Консистенція його близька до желе. Мій улюблений. Окремі квіточки вже розквітнули. Звичайно, квітує чорноклен приблизно 3 тижні. Якраз в акурат перед акацією. І є дуже гарним медоносом. Ось наша акація. Ще вона майже не прокинулась. Тобто ні про які цвітоноси не може бути і мови. Нагадаємо, це північ Полтавської області. Ось такі у нас поля. Незрозуміло, чим засіяні. Значить, в акурат липа зацвітає після акації, десь приблизно всередині червня. Ми можемо вже бачити, що вона викинула досить багато цвітоносів. Хочу нагадати, що у нас росте взагалі 3 види липи. Це широколисна, вузьколисна. Можливо, паркова, можливо, ні, я не знаю, який третій вид, але їх реально 3. З різними строками цвітіння і з різним, вочевидь, виділенням нектару. Спитав я напарника про той спосіб визначення, чи виділяє вона нектар, чи не виділяє. Значить, береться квітка. Ось отак ми його відриваємо, наприклад, да? Декілька штук. І кидаємо в розчин йоду. Якої концентрації йод поки що не скажу. Потрібно розпитати більше. Але кажуть, що спосіб цей досить дієвий. Від себе хочу додати, що якщо стоїть волога погода, отака, як у нас весь травень вологий, з великою долею імовірності липа буде давати. І скільки, як довго вона даватиме, залежить від подальшої погоди. Головне, щоб не було дуже жарко, щоб вона не згоріла. Ось мені знову пригадується 2018 рік, коли ми взяли
1,5 тонни липи. Це був просто рекорд. Але весна була також затяжна, зате потім не було таких температурних гойдалок. Був рівномірний розвиток. Водночас не було дуже жаркої погоди. Дуже сподіваюся на липу в цьому році. Насолоджуйтесь краєвидами трохи. І ось воно, проріджена частина лісу, тобто не повністю випалена, а проріджена. І цілі тучі яснотки. Вочевидь, сюди і літають бджоли.